Ассаляму алейкум ва рахматуллахі ва баракатуху. Сьогодні ми починаємо нашу нову рубрику «Знайомтесь іслам» – хадіс. Ми будемо розповідати про хадіси. Хадіс, по-перше, це слова або вчинки пророка Мухаммада, мир йому та благословення Аллаха. І сьогодні ми, іншалла, починаємо перший хадіс. Це хадіс про важливість наміру. Так? Саме так. Повідомляється, що правитель правовірних Абу Хафс Умар бін Аль-Хаттаб, хай буде задоволеним їм Аллах, сказав: «Як чув, як посланець Аллаха, мир йому та благословення Аллаха, сказав: воістину, усі справи оцінюються тільки за намірами, і воістину, кожній людині буде тільки те, що вона мала намір зробити. Тож той, хто переселився до Аллаха та його посланця, переселився до Аллаха та його посланця. А той, хто переселився заради чогось мирського або заради жінки, аби одружитися із нею, переселиться лише до того, до чого він переселявся». Бісмилля, вассалату вассаламу аля Расуліллах, ва аля алихи ва сахбі аджмаїн. Хвала Аллаху Господу світів, мир та благословення його пророку та посланцю Мухаммаду і всім тим, хто послідував по прямому шляху аж до судного дня. Радий вітати вас, дорогі мусульмани та гості нашої передачі. І сьогодні хотілося б трошки порозмовляти щодо важливих хадісів. І ми почали з першого хадісу. Цей хадіс передається від посланця Аллаха, мир йому, щодо важливості наміру. Намір – це справа серця. Тобто намір ніхто не може побачити або якось почути, окрім, по-перше, Всевишнього, а по-друге, самої людини. Тому це дуже важливо. Адже коли буде правильним намір людини, то буде правильною і правильними і її справи, і навпаки. Тобто наміру в ісламі приділяється дуже багато уваги. Зокрема, саме з цього хадісу почав свій збірник достовірних хадісів імам Аль-Бухарі. А ми знаємо, що в ісламі, рахімуллах, в ісламі є два достовірні збірники хадісів посланця Аллаха, мир йому та благословення Аллаха, щодо яких немає розбіжності серед мусульман, що вони є достовірними. Це збірник імама Аль-Бухарі та збірник імама Муслима. І, зокрема, імам Аль-Бухарі починає свій збірник з цього хадісу. Це по-перше. По-друге, вчені кажуть, зазначають, що цей хадіс уособлює в собі третину усіх ісламських знань, тому що намір відіграє дуже важливу роль. Деякі вчені кажуть, що цей хадіс уособлює в собі чверть всіх ісламських знань. Імам Аш-Шафії, хай змилується над ним Аллах, сказав, що цей хадіс входить до 70 глав з ісламського права, тобто до фікху. 70 глав. В принципі, це перше уявлення щодо хадісу. Може, якісь є питання? Чудово. Звичайно, є. По-перше, хто такий Умар бін Аль-Хаттаб? Той, хто переводить цей, приводить цей хадіс? Слід зауважити, по-перше, що як і Коран, так і Сунна є откровеннями від Всевишнього Аллаха. Але Коран є мовою Всевишнього за своїм смислом та за своєю формою. Водночас, як Сунна є її джерелом, є також Всевишній Аллах, але за формою це вираження якісь від пророка Мухаммада. Тобто це слова, або вчинки, або дії, або поведінка самого посланця Аллаха. Але їх джерело також від Всевишнього Аллаха. Тому, Коран та Сунна називається Аль-Вахєйн, тобто два божественні откровення. Це по-перше. По-друге, друга різниця. Читання Корана є поклонінням, а читання Сунни саме як таке, воно не є поклонінням. Третя різниця між Кораном та Сунною – це те, що Аллах, він взяв на себе обов'язок зберігати Коран аж до судного дня. Тобто він буде незмінний, таким, яким він був зісланий посланцю Аллаха, мир йому, аж до судного дня. Чого не можна сказати про Сунну? Серед Сунни є щось достовірне, зокрема, що виділили імам Аль-Бухарі, Муслім та інші вчені. А є щось не повністю достовірне. Про це ми ще порозмовляємо в наших уроках. Добре, то хто ж такий правитель правовірних Умар бін Аль-Хаттаб? Це один з чотирьох праведних правителів мусульман, найближчих друзів посланця Аллаха, мир йому. Зокрема, посланець, мир йому та благословення Аллаха, сказав, що згадав 10 людей, 10 осіб, які будуть в раю.
Тобто Аллах їм пообіцяв рай ще за їхнього життя, і серед них був Омар ібн аль-Хаттаб. Чудово. А тут в хадісі сказано, що воістину усі справи оцінюються тільки за наміром, і потім повторюються, і воістину кожній людині буде тільки те, що вона мала намір зробити. Це як повторення, тобто одне й те саме, але просто іншими словами. Насправді, ані в Корані, ані в Сунні, достовірній Сунні, немає нічого, що згадується просто так. Це арабською мовою називається таукід, тобто підтвердження, щоб людина зрозуміла важливість того, про що йдеться. Тобто це повторюється іншими словами для того, щоб людина звернула увагу на важливість наміру та на важливість взагалі сердечних справ, як то кажуть. Чудово. І чому тут згадується, як приклад, переселення? Деякі вчені кажуть, що переселення був такий один сподвижник, друг посланця Аллаха, мир йому, який переселився зі всіма мусульманами. В той час, як всі мусульмани переселилися задля того, щоб зберегти свою релігію, тобто з Мекки в Медіну, він переселився з ними разом, тобто ззовні він зробив ту саму справу, що і вони. Але насправді, як виснулося потім, він переселився задля того, щоб одружитись із якоюсь жінкою. І саме тому посланець, мир йому та благословення Аллаха, згадав цей приклад. Інші вчені кажуть, що це лише приклад. Один з багатьох прикладів. Тобто ти можеш зробити зовнішню одну і ту саму справу, але її наслідки будуть різними з точки зору отримання або неотримання винагороди від Всевишнього Аллаха. Наприклад, ти можеш просто прийняти душ. А можеш, приймаючи цей душ, ще зробити намір, що ти робиш, наприклад, повне омовіння перед п'ятничною молитвою. І там людина приймає душ. Але різниця з точки зору винагороди буде різною. Різною. Так. Чудово. А чому деякі, ви напередодні до цього сказали, що вчені кажуть, що це треть ісламу в цьому хадісі? Чому так? Тому що взагалі всі хадіси, на яких базується або ґрунтується іслам, можна звести до 3-4 хадісів. І це один з них. Ми ще згадаємо, до яких хадісів зводиться іслам. Чудово, добре. Так. Деякі вчені, наприклад, є такий збірник «Ріаду Салихін», «Сади праведних». Там декілька тисяч хадісів. З них вчені як роблять скорочення і виділяють 400 приблизних хадісів. Наприклад, «Умдатул Ахкам», відомий збірник «Умдатул Ахкам», в якому там 400 з чимось хадісів. Потім вчені роблять ще скорочення, щоб полегшити для нас, і зводять до 40 хадисів. 40 хадисів імама Ан-Науві. І ще вчені роблять полегшення для звичайних людей і зводять все до 3-4 хадисів. Аби люди, прості люди, такі як ми з вами, могли спокійно повертатись до цих хадисів, звертатись до них, коли будуть у нас якісь нагальні потреби. Це взагалі дуже цікаво, тому що насправді існує, як я знаю, там тисячі, сотні тисяч хадисів, і якщо з них лише є 3 або 4, які охоплюють собою всю релігію, то це дуже таке прикольно. Тобто це вказує на те, що релігія, вона насправді проста. Так, вона полегшена. Не ускладнена, так, полегшена для людей. Ще декілька моментів хотів би згадати. Вони насправді головні щодо цього хадісу. Для чого взагалі намір? Яку функцію виконує намір в житті мусульманина? Це дві головні функції. Перша функція – це відділити поклоніння від інших справ. Наприклад, одна людина, вона схилилася до землі і робить земний поклон, так скажемо. І інша людина так само. Одній людині, наприклад, погано, і вона схилилася до землі через те, що в неї щось болить. Ну, такий, може, не дуже слушний пример. Ні, я розумію, так, буває таке, дуже боляче. А друга людина це робить навмисно, аби наблизитись до Всевишнього Аллаха, слідуючи посланцю Всевишнього Аллаха. І та людина робить земний поклон. Але наміри в них різні. І саме тому різними будуть наслідки в іншому житті. Ну, звичайно. Так. Тобто винагорода тому, хто робив це заради Аллаха, йому буде взагалі винагорода. Так. А тому, хто просто це зробив, це Це звичайна справа. Звичайна справа. І друга функція, задля чого, взагалі, яку відіграє намір в житті мусульман, це відділити одне поклоніння від іншого поклоніння. Тобто перше було відділити поклоніння від інших звичайних справ,
А друга функція – це відділити одне поклоніння від іншого. Наприклад, два ракети молитви, вранішньої молитви, Аль-Фаджр. Вони два ракети. І є два ракета сунни, Аль-Фаджр. Ага. І там ви робите ті самі справи, читаєте, наприклад, ті самі сури в той самий час. Але одна – це обов'язкова молитва, а інша – це сунна. Ага. Це важливість наміру. І по-третє, дуже важливо, що намір не потрібно вимовляти. Деякі мусульмани, вони перед тим, як хочуть звершити молитву, вони беруть напрямок в сторону Каби і кажуть, я хочу звершити там чотири молитви, там молитви якоїсь там в цьому місці за цим імамом. Не потрібно казати, тому що намір знає Всевишній Аллах, і цього достатньо. Не потрібно це вимовляти. Тобто намір – це як якесь бажання. Тобто, намір – це бажання щось звершити. Хочеш там піти поїсти, ти ж не промовляєш про себе або в голос. Я хочу піти поїсти. Правильно? Саме так, але поїсти – це не поклоніння. Ну, я маю це як приклад. Дехто скаже, зауважить, що саме в поклонінні потрібно робити таке, ну, концентровану увагу звертати на намір. Угу. Але ми дамо таку відповідь, що такого не робив посланець Аллаха. Добре, а якщо з іншого боку, якщо, я розумію, що він не робив так, але якщо людина звершує звичайні справи, але бере намір, або в неї намір це робити заради Аллаха, це буде як поклоніння звичайно вважатися? Це також одна з функцій наміру. Угу. Ще кажуть, ще називають в книгах з ісламських знань, називають так, намір – це товар вчених. Угу. Намір – це товар вчених. Товар, що з товаром роблять? Його продають, купують і на цьому роблять торгівлю, бізнес. Так. І вчені, тобто люди, які розбираються в намірі, вони можуть в одній справі мати багато добрих намірів і отримати багато винагороди від Всевишнього Аллаха. Тобто навіть в звичайних побутових справах, наприклад, якщо ви там навіть витрачаєте кошти на сім'ю, правильно? І про це згадується в хадісі. Так. А, є? Звичайно. Чудово. Таким чином, альхамдуля, ми розібралися з цим питанням, і ми зрозуміли, що намір – це дуже важлива справа в ісламі, і що це третина або чверть всієї релігії. Саме так. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ассаляму алейкум ва рахматуллахі ва баракятуху.